Вітаю! Децентралізація, якої боялися, мабуть, усі без винятку, попри недовіру та всі скептичні прогнози, в нашій області не тільки стартувала, але й збирає все більше прихильників цієї реформи. У створених уже 26 громадах простежується прогрес, хоча є й райони, де немає жодної об'єднаної територіальної громади. Ідеологи змін в адміністративному устрої вважають, бо там немає справжнього, а не формального лідера та чітких законодавчих норм. Чи наважаться, зрештою, люди в таких населених пунктах на реформи, ми побачимо. І тут не останню роль має зіграти позитивний досвід першопрохідців, які мають право на помилки, адже вони перші, і яких не судитимуть у разі перемоги. Тож, пропонуємо разом із нами довідатися про успіхи і проблеми Дунаєвецької ОТГ на прикладі двох сіл, дуже не схожих поміж собою. Соснівка – крихітне, колись бригадне село, де мешкає менше сотні люду. З них усього 40 працездатного віку. Утім, жителі своє село люблять. Пенсіонерка Лідія вважає свою рідну Соснівку найкращим місцем на землі. Тут як є, так як своє, наше рідне. Мені кажеться, що тут люди самі кращі і село саме краще. Жінка впевнена, кращого місця для заслуженого відпочинку годі шукати, а відпочивати жінці є після чого. По 5 гектарів бурака сапали. Ми, бо це вчителька, а ми робочі. Працювали та й жили. Саме тут розташовується старостат Соснівки та сусідніх Сиворогів. Робочий день 24-річного старости Юрія Миколаєвича Гуцуляка починається рано, закінчується пізно і минає, каже староста, весело. Бо до нього йдуть усі та з усіма питаннями. На початку, зізнається представник влади, було дещо лячно від стількох проблем. Не буває у вас так, що ви себе трошки шкодуєте, що ви такий молодий і взяли на себе таке ярмо вирішувати стільки проблем, а їх тут дуже багато? Спочатку так було. Спочатку так було десь приблизно перший місяць. А коли вже все стало на свої місця, поняв роботу, бо я за спеціальністю технік електрик, трошки воно не різні, знаєте. Але нас возили на підвищення кваліфікації, от у мене є сертифікат на стіні. Проводилися нам курси, навчання, психологи нас навчали. Тож тепер староста вирішує всі нагальні питання двох сіл – Соснівки, де тепер живе, та свого рідного Сивороги. Справно. Те, що ви такий молодий, чи це не створює якихось ситуацій із людьми літніми в селі? Вони вас слухають? Ну так, слухають. Ви користуєтесь авторитетом? Ну, думаю, що так. Да. Це треба питати в жителів. Найкомпетентніший в усіх сферах прошарок населення бабусі на ослоні авторитетні старости підтверджують, як і покращення благоустрою села. Ви все життя тут живете цьому? Життя я тут живу. Скажіть, от зараз говорять про те, що об'єднали села і що стало краще жити. От ви це відчуваєте? Відчуваю. По чому? По чому? По чистоті. Світло провели, дітям клуб зробили, криниці довели до ладу, дороги. В общем, відчуваємо, добре відчуваємо. Чого би ви хотіли, щоб в селі вас було? Магазин, щоб нам зробили, хоч невеличкий, такий для найменших потреб. Але тут таки справді всі один одного знають. Ну так, да? А як же ж? Всіх знаємо, чужих і своїх. Всі. Те, що прийшов до вас староста не з цього села, вас не насторожувало? Люди не з підозрою до цього ставили? Чого він не з цього села? Він наш вже. Він наш женився, він наш, він тут приписаний, він наш. Ми собі вибрали свого. Те, що він такий молодий, нічого страшного? Ні, він подорослішає, він хай робить молодий, а як же, молодим дорога. Успіхи за час обіймання посади старости міським жителям можуть здатися не такими вже й важливими. Та зауважте, ані криниць, ані світла на вулицях, ані автобусних зупинок, де б можна було сховатися від дощу, тут давно не було. Не кажучи вже про клуб, де молодь нарешті може культурно розважитися. Тому не применшуватимемо заслуг молодого і завзятого старости, тим паче, що його хвалять односельці та міський голова Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади.
В тому вся і суть сьогодні децентралізації, що ми маємо розвивати нашу територію, не забувати за ті населені малесенькі села, де проживають люди. Вони також живі, вони хочуть, щоб про них дбали, і ми чуємо їх голос, ми приїжджаємо до них. І ви знаєте, коли ми приїжджаємо на сходи сіл або на зустрічі, то приходить майже все те маленьке село. Міський голова Донаєвецької об'єднаної територіальної громади Валіна Заєць слів на вітер не кидає. Бо знає, словоблуддя люди їй не пробачать. У вірній її громаді 51 населений пункт, де проживає 40 тисяч населення. Цій енергійній жінці далебі нелегко, та вона намагається гідно виконувати свої обов'язки і не втрачати оптимізму. Проблем досить багато. І інколи розводиш руками і, можливо, десь, і знаєте, оптимізму, можливо, і десь в кінці дня не вистачає. Але з Божою допомогою десь появляються зранку знову ж таки сили, встаєш і знаєш, за тебе люди проголосували, вони тебе підтримали, вони тобі дякують, треба йти. І самим основним є те, що роздаються дзвінки. Дякуємо за лавочки, тому що ми маємо де присісти. Дякуємо за той ФАП, який ви відремонтували. Дякуємо за вулицю прогорнуту. І оце є основним тим поштовхом, що стаєш і твориш далі. І не лише в покращенні благоустрою вбачають турботу про жителів в об'єднаній територіальній громаді. Приміром, здоров'я людей, особливо ж сільських, також на часі. Звичайно, нас хвилює здоров'я людей. Ми розробили проєкт, згідно якого ми закупили цифровий пересувний плюрограф, згідно якого ми маємо можливість зараз попереджувати захворювання, такі як туберкульоз. Флюорограф виїжджає згідно графіка і відрадно те, що якщо в минулі роки з сіл приходило 10, 20, 15, 30 жителів, то сьогодні ми маємо 130, 140, 110, 90. Але в цьому напрямку працюють всі, тому що виїжджає флюорограф, про це знає староста, про це знає бібліотекар, про це знає завклуб, про це знають всі, хто працює в даному населеному пункті. Інформація пішла, люди приходять, попереджують, тому що ми знаємо, що люди самі себе не люблять. Але ми заставляємо їх і доказуємо, що ми про них турбуємося. Ми закупили згідно цього проєкту цифровий лабораторний аналізатор, який дає можливість вимірювати 19 параметрів крові. І ми закупили сумки для сімейних лікарів. Тобто, взагалі-то, первинна медицина – це сьогодні наші повноваження, ми працюємо над цим. А ще в Донаєвецькій ОТГ не на жарт вирішили боротися зі стихійними сміттєзвалищами та спонукати населення відповідально ставитися до навколишнього середовища. Для створеного комунального підприємства закупили різноманітну техніку надавати послуги жителям, частина з яких навідріз відмовляється платити за вивезення сміття. Я вам більше скажу, не всі містяни готові платити за вивезення сміття, і в нас лише 85% охвачені цими послугами, тобто ситуація в селі ще складніша. Чи справді вони, деякі селяни, відмовляються укладати угоди на вивезення сміття? Відмовляються внаслідок того, що не хочуть сплачувати, бо це платна послуга, це єдина причина. Скільки ж треба платити? 10-50 з одної особи. А що кажуть, чому не хочуть? Ну, відсутність сміття, в них нема сміття. Вони його спалюють, вони його мають місце десь, ну нема, в них сміття нема. Переконати жителів сплачувати за вивезення сміття та жити в чистому довкіллі не так-то й просто, але в цьому також полягає завдання влади. У Донаєвецькій ОТГ, втім, не сумніваються, що люди зрештою зрозуміють, чим загрожує нагромадження непотребу, і мають уже більші плани сортувати сміття. В нас вже напрацювання є. Ми минулому році за субвенційні кошти зробили частинку цього проєкту. В цьому році ми вже на міській раді, на засіданні пленарному виділили ще 500 тисяч для закупки барабана, який буде відбирати метал. Ми плануємо, що там буде десь біля 20 робочих місць. І саме головне в чому, що от ті складові, які буде розділяти наша сміттєрозділальна лінія, вони не потребують навіть десь пошуків їх збуту. Без надійної команди голові було б, відверто кажучи, не переливки. Тому старостів, а їх є 27 на 51 населений пункт, вона добирає ретельно. А найкращим стимулом сумлінно працювати голова вважає не покарання, а заохочення. Хвалить вона і ще одного свого помічника – старосту в селі Залісці. Тож ми рушаємо туди. Залісці, коли взяти за орієнтир кількість населення, у 12-ро більше від села Соснівка. Тут проживає 1200 жителів. У школі 90 дітей, є 7 торгових точок, бібліотека, клуб із кількома гуртками і не тільки для молоді. Послухайте, як виводять пісню про рідні Залісці учасники аматорського співочого колективу «Горлиця». Стоїть під лісом, наче на малі.
Тутешня староста не звикла хизуватися успіхами, та вони очевидні вже сьогодні і далекоглядні на майбутнє. Ми перші в громаді, де затверджено генеральний план села. Ми пішли таким шляхом для того, що в нас велика проблема зараз з водопостачанням. Практично водопроводу в селі немає. А оскільки от погодні умови так склалися, що потягнула посуха, практично половину колодязів у нас висохло. І ми вирішили перше, що потрібно, тільки я стала зайняла цю посаду, ми вирішили це провести водопровід по селу. І на даний час для того, щоб провести водопровід, нам потрібен був генеральний план села. На даний час він затверджений і зараз вже розроблена документація на водопровід по селу. Проходить експертизу. За повзятливість старости селяни судять суворо, як і всю реформу. Чого реформа дасть? Пенсії чи чого? Чи зарплат? Ні, благоустрій покращиться, фінансування населених пунктів. Якщо будуть виділяти гроші, дасть, от треба школу перекрити, опалення зробити в школі. Але ж поки не знаю, чи дадуть кошти. Але староста розуміє, звичайній людині все одно, хто та які має повноваження. Їй важливо, чи житиме вона краще. Тому подібні висловлювання, здається, лише підбадьорюють жінку, яка взялася довести. Зміни в адміністративному устрої саме на часі. І вони не порожні слова. Чимало за досить стислий термін вдалося зробити в Донаєвецькій об'єднаній територіальній громаді. Знову ж таки, не безгульна лобі, але ж досвіду такого реформування ще немає ніхто в Україні. А наші земляки вже можуть поділитися цим досвідом із іншими. Хмельниччина тут взагалі молодець, тому що більшість громад Хмельницької області, вони сформовані так, як планувалося. І тому тут динаміка є дуже непогана. Звичайно, є свої клопоти в окремих територіях, їх треба виправляти. Ці клопоти пов'язані, в першу чергу, напевно, знову ж таки, з недостатньою освітою і досвідом управління. До всього сказаного додамо, ОТГ на Хмельниччині, вочевидь, буде ще більше, бо громади продовжують об'єднуватися. І це підтверджують документи, надані для розгляду урядовцям та парламентарям. Тому вже можна сказати, децентралізація нашої області стартувала і продовжується. На цьому бувайте і успіхів вам!